Ось так в камуфляжі зі зброєю в руках на смузі перешкод святкували День захисників і захисниць України ветерани російсько-української війни. Тактичні збори для понад 300 ветеранів влаштувала громадська організація «Брати по зброї». Бійці випробовували свої сили на смузі розвідника, перевірили навички тактичної медицини, мінної безпеки та повітряної розвідки. Завершились навчання урочистою клятвою нових членів організації на вірність своїм побратимам та Україні. Клянусь назавжди у будь-який спосіб, за будь-яких обставин, гідно і самовіддано, з честю і відвагою бути готовим стати на захист держави і народу, з Україною в серці, зі зброєю в руках. Клянусь, клянусь, клянусь! Не обійшлося на перших тактичних зборах без почесних гостей. Захисників України приїхав привітати п'ятий президент України Петро Порошенко. Я дуже радий бачити у кожного з вас на грудях брати по зброї. Це круто. Це гордо. А так насправді хочу привітати вас сьогоднішнім святом. Хочу сказати, щоб ми назавжди це запам'ятали, що головні наші з вами перемоги ще попереду. Я в це вірю, ви в це вірите. І ми з вами нікому не дамо зруйнувати ту державу, яку ми почали будувати в 2014-му і дуже багато зробили за 5 років по 2019 рік. П'ятий президент відзначив роль українських ветеранів у проведенні червоних ліній для української влади і збереження курсу до Європейського Союзу та НАТО, який обрали українці. І ще одне важливе завдання, з яким блискуче справилися наші ветерани в грудні 19-го, це тримати червоні лінії, які не дадуть діючій владі сповзти назад в Російську імперію. Підписати капітуляцію, здати Україну, здати українську землю. Окремо Петро Порошенко привітав доньку загиблого морпіха Ярослава Журавля, яка напередодні склала присягу в військовому ліцеї імені Івана Богуна. Донька, я думаю, що це неймовірний, фантастичний приклад. Я думаю, що батько Ярослав зараз дивиться з небес і радіє. І за доньку, і за родину, і за ту шану і повагу, яку надають їм справжні українці, справжнє українське суспільство. І ми не припинимо боротьбу про вшанування пам'яті українських героїв, включно з вимогою до теперішньої української влади надати, присвоїти високе звання Героя України Ярославу Журавлю. Ми це будемо робити, Ярославе.